тестуємо автомобіль на більших нагрузках. Ціль тесту – подивитися, щоб машина не працювала в бідній сумісі при високій нагрузці на бензині. Для порівняння, ой, на газу, вірніше. Для порівняння спочатку їдемо на бензині. В максимальних нагрузках перша, друга, третя передача в автоматі. Тоді переключаємося на газ і їдемо такі самі нагрузки. Антибукс. Перша. Друга. Третя. Далі нема потреби. Чуть відтормажуємося, щоб колодки не спалити. Те саме зараз повторимо на газу. Тільки оберемо ліміт. Я так дивлюсь, тут 56 тисяч. Ліміт газу стоїть. Бо домішування бензину ми ще не включали в автомобілі. По замовчуванню, да, 6 тисяч. Робимо більше. Так, у 100 грамів у нас пишеться, включаємо автомобільний газ. Автомобіль на газу, перша, друга, третя. Везе в повну дирку. Редуктор везе, витримують редуктора, 250-ки витримують повністю і форсунки везуть. Тобто, далі нема потреби, максимальний відбор газу. Нагадаю, автомобіль має 434 ньютона, це дуже багато. В порівнянні, була армада 320 коней, поставився один редуктор КМЄ Твін, заявлено в ньому там 400 кінських сил. Армаду він не повіз. Дуже сильно просіла нагрузка в ньому. Прийшлось домішувати бензин. Ці два редуктора везуть. Причому редуктори номінальні. 2 по 150 – це 300. Так як стак заявляє, що в принципі редуктора везуть номінал на номінал. 290 коней, 300. Два редуктора по 150 везуть без проблем. Так, саме головне там зберегти устилограму, щоб вона нікуди не поділася. Так, зберегти тест. Зберігаємо, все, устилограма збережена. Для перегляду устилограми одночасно можна відкрити ще одну програму, щоб не відключатись від блока. Програми можуть бути дві відкриті, стаговських одночасно. Одна для варіатора, наприклад, одна для газового блока. Вони обслуговують одна та сама програма, два девайси. Відкрилась програма, вікно, осцилограф. І в осцилографі відкриваємо тільки що записаний наш тест. І вже не на ходу, а в звичайному режимі можна собі переглянути, як працює автомобіль. Дивимося на перша, друга, третя передача. Перша, друга, третя передача бензин. А автомобіль на початку набору робив ще полямда корекцій, потім він пішов в багату суміш, друга передача в багатій суміш і третя передача в багатій суміш. Оце показники двох лямда зондів. Після чого ми скинули газ, проїхали ще на бензині, переключились на ГБО, на газ машинку. От вона в нас працює на газу. Зелена стрілка. Машина на газу працює в лямда корекції повністю, поки ми не нажали на газ. Наступили на газ. Бідна, бідна, бідна. От для чого робився тест. Машина в нагрузці, їй не вистачає палива. Машина працює в бідній суміші. Потім, коли перейшли в стандартний режим, вона вже працювала нормально. Відповідно, треба долити в цих режимах газу. Долити газу РПМ-коректором. Включаємо карту, коректор обертів. І дивимося, при яких нагрузках, де вона. От у нас тут, починаючи з 3000 і вприск з 13. Треба додати, не встидаючись, для початку 30%. 30% палива. Ну, бідна. Заходимо в програму.
А це ми їхали ще з виключеною ісою. Ще ми зараз включаємо ісу. І тестуємо знову на газу її. Автоадаптація була повністю виключена. Тест в режимі ІСА-3, автоадаптація. Газ. Зараз подивимося, чи ІСА справилася з поставленою задачею. Якщо не справимося, тоді в ручному режимі треба буде додати в тих діапазонах, де не вистачає палива, в відкритій петлі обов'язково додати газ. Інакше є шанси спалити випускні клапана на автомобілі. Так як температура буде дуже висока, клапан відкриється, температура вихлопа висока, клапана від цього горить. Ну, така цікава робота газовика. Кажуть, поставили газ і віддали машину. Я не знаю, її вже можна було б віддати, але через місяць до моторіста, в лучшому випадку, вона поїхала. Так, записуємо стилограму ще раз. Що ти? Так, це у нас буде тест 2. Тест 2. Зберегти. Тепер відкриваємо її. Тест-2 відкрити. Дивимося, як себе автомобіль повів. Ще бідна суміш. Бідна. Дві лямди в бідній суміші лежать повністю. Не хватає. Корекцію не робить на стики автомат. Робимо в ручному режимі. Добавили ми в ВПМ-коректорі 20% при великих нагрузках, коли у нас була бідна суміш, записуємо на нову стилограму. Перша, друга, третя. Вже й досить. Машина хороша, прийомиста. Спалити в ній клапана просто так. Є нюанс, нема ОБД параметрів, не можна вичитати з цього автомобіля. Якби їх можна було вичитати, вона по ОБД підстроїла б саме собі це давним-давно. А так приходиться вручну накатувати. Але прошлий раз ми десь на ній проїхали кілометрів 100 на тій машині. Ну, зберігаємо стилограму, зберігаємо її як тест-3. Дивимося, що робиться в нас. І зразу можна відкрити ось стилограму. Відкриваємо стилограму, тест-3. О, 20% долівочки газа нам рішили, в принципі, питання з бідною сумішю при високих нагрузках. Можна це продемонструвати дуже добре, якщо тут включити коректор оборотів. І видно, коли от машина почала заходити в зону нагрузки, долили ми всього-навсього 20%. Газа, при тому, при всьому, давлення в системі впало з 1.13 при максимальних нагрузках. У нас автомашина крутнула за шестерку до 0.97. При мінімальному допустимому у нас в програмі визначив комп'ютер, після якого вже автомобіль переключається, це 0.65. Тобто, і чому автомобіль економить газ? У нас дуже стабільно працюють редуктори. Ми скинули після високих нагрузок. Спочатку у нас редуктор просів. Після високих нагрузок скинули газ і тиск не закинуло. Якби тиск закинуло, потім форсунки відкриваються, звідси йде перерозход. Тут такого нема. Тобто редуктора працюють стабільно. Більше як півтора року вони відпрацювали.
ніяких зауважень по підтримці тиску немає. Просадка мінімальна. От при самих-самих високих нагрузках у нас було 0,83 тиску. Це дуже хорошо для такого двигуна. Редуктора всі в номіналі, форсунки з невеличким запасом. Потім по вприску, що саме цікаво, при високих нагрузках у нас вприск газовий майже такий, як бензиновий. Нема перекриття взагалі. 17, 18. Тепер для того, щоб не прибити клапана, ще домішуємо бензин. Бензин домішуємо, я думаю, десь з 10 мілісекунд. От у нас тут нагрузка висока була, навіть не з 10, з 12 мілісекунд і з 5000 обертів. Воно плавно почне мішати з 4,5. Відкриваємо вкладку «Доля бензина» з 12. Тут відкрив, з телеграму дивлюся. В іншій програмі відкриваємо долю бензина з 12 мілісекунд з 5000. Вводимо 50%. Ще раз тестуємо, чи воно правильно виставить пропорцію бензина і газа. 20% при високих нагрузках мусили долити палива. От їх би якраз би не хватило. І були вже проблеми. Автоадаптація в нас включена. Повністю працює. Їдемо направо. Вже нам такий один тест зробити залишилося. Будемо ругати, це долівка бензина. Навіть не співає. Подивимося по осцилограмі. От машина доливає бензин в високих нагрузках. Я так думаю, що доливає. Зараз подивимося по осцилограмі. Доливає в який спосіб? Відключається на 50% подача газа. І включається на 50% подача бензина. В цьому режимі теж треба подивитися, чи машина працює в багатій суміші. Обов'язково. Продуктивність форсунок може відрізнятися бензинових в одному банку. Ще по якійсь причині, щоб не було бідної суміші. Перевіряємо. Зберігаємо осцилограму. Пишемо тест. Тест 4. 4 з бензином. Бензином зберігаємо. Відкриваємо, зразу дивимося. Т4 бензин. Відкрити. Що ми маємо? При високих нагрузках. От видно по осцилограмі. Автомобіль працював в режимі газовий приск 15. І потім 17. Поділився пополам. Плавно. При високих нагрузках от у нас 5500, вприск всього-навсього 10. Що раніше був 18-19. Десь починаючи з 4000 почав домішуватись бензин. 4,5. Все, машинку можна віддавати клієнту. І по лямбда-зондам у нас весь час багато суміш. Оце ще мали б добитися маякового ефекту. Не дати машині спалити клапана. Цими задачами справимося. Для того тепер, щоб це все було ще в пам'яті, зберігаємо завжди настройки. В хмарку. Зберігаємо настройки. Машинка в нас вже це є записана. Ввести поправочку після настроїк. І можна віддати клієнту.